Міністр закордонних справ України закликає усі держави запровадити кримінальну відповідальність за символ Z, який активно використовують русські. І про це Дмитро Кулеба написав у своєму твіттері. Закликає всі держави запровадити кримінальну відповідальність за використання символу Z як спосіб публічно підтримати агресивну війну Росії проти України. Z означає військові злочини Росії, розбомблені міста, тисячі вбитих українців. Публічна підтримка цього варварства має бути заборонена.